А демо у мене теж є. Два раз. Це зараз мені трошки забрали. Яку музику тепер ти слухаєш? Особисто я слухаю, звичайно, різну музику, від джазу до хардкору, але найбільше, звичайно, люблю музику, в якій обов'язково є етнічна складова, народна складова якогось із народів. Це може бути ямайська музика, циганська музика, музика будь-яких східнослов'янська. Іван, іди сюди. О, Іван Леньо. How's it going, dude? Пан робить ці всі відео, що самі класні хайлайтс, що викладаються. Дуже добре, супер, насправді, молодець. Це добре запитання, до речі. До таких питань треба готуватися. Це складні запитання. Але точно скажу, що почастіше туди їздити. Я думаю, Ваня згоден. Частіше їздити, бо так, як одним словом сказати, що все треба знати. Все треба знати. Все треба знати, таким чином ще раз відчути себе українцем. Це дуже добре, що тут зберігаються всі традиції, але вони трошки іноді бувають консервативними. Варто поїздити в Україну, трошечки розширити свою думку про Україну. Ви діти Бога, людям нелегко, світ нечестивий, котиться в пекло, лишень кохання голову збудить, але востаннє щастя не буде. Якщо колись років через 50, ну, на крайній випадок 100, всі українці світу зберуться, і як один всім відомий народ зробив колись, приїдуть в Україну і почнуть там жити в одній країні, тоді нам треба знати про країну все. Якщо українці, які живуть в Канаді, чи в Австралії, чи в Америці, збираються залишатися жити тут, то, в принципі, яка різниця, що робиться в Україні? Головне, щоб тут їм було добре, наскільки я розумію. Тому я вважаю, що якщо ми всі українці зберемось докупи і почнемо жити в своїй країні Україна, там, де кожен з нас народився, де народилися наші діди і баби, тоді нам треба знати про країну все, переживати, вболівати, впливати. Я, до речі, це важливе питання. Ми сьогодні якраз в автобусі про це розмовляли. В принципі, наша велика здоровенна мрія, щоб українці жили в одній державі. Це утопія, я розумію, на даний момент. Але в одній державі, щоб українці жили. По світу можна подорожувати, Що завгодно робити. відпочивати, але мешкати потрібно в своїй державі. До Росії, що ти питав? А то був перший раз, коли ви грали в Росії? Не зовсім перший раз, пару разів ми грали. В такому вигляді, в якому ви зараз бачите Козак Рок шоу, ми були вперше. Але, до речі, тій діаспорі приходиться українській громаді набагато важче, ніж, наприклад, тут, або в Польщі, або в Західній Німеччині, або в будь-якому місці. Тому що, як відомо, що російський народ і російська взагалі громада не дуже налаштована сприймати українців як рівних собі. Прийшов козак, далося кохання, йому в знак пустила дівчина коня в мак, на йому поставила свій знак. Козак полетіла, цілувала дівчина, молоко зелене своє діло робила. Кохання, Бог взяв, на йому престолу козак душу поклав. Козак полетіла, цілувала дівчина, молоко зелене своє тіло робило. Кохання, Бог взяв, на його престолу козак душу поклав. Богу слава, Богу слава. Ми грали на Союзівці, нам сподобалося і сподобалася українська спільнота в Америці, а Нью-Йорк справив дуже потужне враження. За перший раз ми були в Нью-Йорку і такого міста великого і високого я ще не бачив. Ми грали в Вінніпезі, і в Едмонтоні, і в Калгарі. В Калгарі це був Калгарі Фолк Фест.
фест, інтернаціональна подія. Теж дуже сподобалося людям. Для них це був культурний шок, вони ще такого не бачили. Українці тутешні нас знають, вони слухають записи, оглядають нас на YouTube і взагалі ознайомлені з нашою творчістю. А для тих людей у Калгарі це було взагалі якесь культурне відкриття. Раз, два, три. Це все дуже цікаво відкривати для себе американський континент. Зелене своє діло робило, кохання, Бог взяв, твоєго Христова козак душу поклав. Богуслав, Богуслав. Now I'd like to ask you some questions for those people who don't know you. So could you just tell me where you're from in Ukraine? Me? Yes. From Chernobyl. Chernobyl, okay. And what about most Exactly. of the band? The band is from different parts. Ivan, the accordion player, is from West Ukraine. It's Monastyrsk, Ternopilska Oblast. And Demyanenko, guitar player, is from Poltava. So you're spread out everywhere. Yes, Brass is one from Chernigiv and another one from Kyiv, but his origin from Ternopilska Oblast too. And bass guitar player is from Kyiv. Everywhere. Drummer is from central Ukraine, Kirovograd. Сокіл з орлом, сокіл з орлом купається. I think that a lot of Canadians would like to know if you've had any Western music influences. Yes, we have a lot of Western music influences because we grew up listening to, particularly to our own folk music, what we love, and we grew up with. And we love rock and roll, of course, and we love Metallica, we love Nirvana, and we love Motorhead, and we love this heavy rock and roll bands. Okay. Now, if you had to name one or two bands, who would be your favorite? My Your own personal favorite? Nirvana, Really? yes, Oh, number okay. one, and Neil Young, Neil Young. Oh, that's a big difference. as a good guy. Oh yes, from Toronto. Здається, що він наш. Може бути. Okay. Наша маланка посадила, наша маланка воду носила, воду носила, уси співала, наша маланка помикала. This is second time we have been here in last year, September, touring over Canada, and now it's the second time. We have been to United States first time. To America. Now, could you tell me what do you find is the most difference between North America and Space. Really, Everything's spread out. Everything's spread out. Okay. Plain. But what about the audience, the crowd? The audience different, but it's not. It's different. I would say not in how to say. Emotionally, it's the same, but cultural background is very different. You here grew up with American background. You know American culture, rock and roll history, and history of America, and you know not much about Europe. Especially, you know your roots history, Ukrainian history, but you know not much about Serbia, about France, about Italy, about culture and new things, some interesting things. What happens in Europe, Ukraine? Haydamaky is not typical band for Ukraine because we travel a lot to Europe. We started it a very long time ago because we discovered the values of democratic societies and developed society. We discovered it long ago and we tried to travel to West Europe and work there, play their music. We did all the music and we done our music as a Haydamaky. Козацький рок в штаті Manitoba.
What happens in Europe, immediately we know about this, what interesting in European culture. It's not the best times for European culture now because of economical reasons, but still it is, you know, in Europe people squeezed very much. It packed many people in 1 square kilometer, much more than here. And we have different people, Austrians, German, Jews, Irish, Italians, Polish and Ukrainians as well. But of course Ukraine is a big country. Yes, like, all this pot is melting and in Europe it's very different. In every country it's different. United States, for example, it's the main influence on the North American continent. It's very big, and as for me, it is in comparison to Europe, it is almost the same in every part of America. I know from reading books that it's different. I read Hemingway, Hubert Selby Jr., Flannery O'Connor. I know it's different, but now this contemporary mass culture made everything equal. McDonald's, fast food, and radio, music All from through radio, Europe. music video. You buy what you suppose it to buy. mass communication. Now, would it be fair to ask you about politics? Do you have any But opinion politics, on politics? I have opinion that it is in development and now is not the best time of this part of development. But I think it will develop in some reasonable form. Now it's kind of like one blanket which two neighbors pulling one to another, one pulling and another pulling, and now it's eastern neighbor pulling the blanket, and still when the blanket lay down properly, it has to be some time. But Yushchenko made it very friendly for people from Canada and the United States. Yushchenko made very good. As for us, we support his politics. Are you because sorry he has that he's gone? so-called European Atlantic integration, and we consider it good for Ukraine. So we think it's like waves. One wave, he didn't succeed to achieve permanent success. No, and now will be another wave, and then again, and somebody has to achieve this permanent success for Ukraine. Fabulous. That's wonderful. It's great. І не полетити, не подарувати, нікому не скажу. І не полетити, не подарувати, нікому не скажу. Haydamaky Kozak System.